Добрий день. Сьогодні в нашу галерею історії завітав громадський діяч, ветеран АТО, голова спілки Запорізької міської ветеранів АТО Михайло Пирог. Пане Михайло, добрий день. Добрий день. Скажіть, будь ласка, як змінилося ваше життя? Які емоції ви відчули, які почуття 24 лютого, в перший день повномасштабної війни? Ну, скажімо так, нікого не можуть радувати загострення під час бойових дій, оскільки війна насправді для мене, для моїх друзів почалася ще в 2014 році, а для держави України вона взагалі точиться сторіччями. Тому 24-го ми готувалися до 24 числа, ми проводили курси, ми проводили тренінги для цивільного населення. Ну і відповідно ті події, що сталися 24 числа, то не можуть нікого якось радувати, але сприйняли як належне. Тобто треба гуртуватися, треба збирати людей і разом перемагати. Ви воювали з 2014 року. Потім ви почали займатися громадською організацією, створили ветеранську організацію, ви дуже багато заходів проводили саме з патріотичного виховання. Скажіть, будь ласка, ви проводили ці заходи з якою метою? Ви розуміли, що війна буде? І ви хотіли якось це застерегти, чи як? Я тільки що в першому реченні сказав, що війна не закінчувалась, вона почалася в 2014-му і вона продовжувалася всі ці 8 років. Єдине, що, скажімо так, більш позиційно, да, і 24 лютого просто розпочалась гаряча фаза, чергова. До цього були ще гарячі фази і тисячі загиблих українських бійців, як дівчат, так і хлопців. От. Ну, тому все, що ми робили з огляду на патріотичне виховання, ми намагалися розбудовувати і пробудити у державних органах розуміння того, що це основний напрямок діяльності держави. Це для того, щоб зростало покоління, яке розуміло, що вони українці, українська нація, були готові дати відсіч будь-якому ворогу, любили свою державу, а також розбудовуючи, скажімо, національні традиції, не забували, що вони живуть в красивому світі, де безліч інших народів, з якими можна жити дружньо, в добрі і розбудовувати наш світ. Розкажіть про свої дії, кроки, починаючи з 24 лютого. Ну, наші активні дії були весь час, починаючи, я звільнився в 2016 році, долучився до громадської діяльності, до створення ветеранської організації. Контактували ми зі всіма ветеранами і продовжуємо контактувати. На сьогоднішній день наші ветерани знаходяться по всій лінії фронту, виконуючи захист держави. І ми робили всі зусилля, не з 24 числа, а набагато раніше. Тобто ми це все робили протягом, скажімо, я почав цим займатися з 2016 року, всі ці роки ми займалися, продвигали ідеї взаємодії держави і ветеранів, взаємодії держави і молодого покоління. Це те, що стосується роботи, пов'язаної з патріотичним вихованням. Тому що це все дуже важливо. І відповідно, ще навесні, коли перший раз було скупчення російських військ біля наших кордонів, вже тоді було зрозуміло, що це не просто так, і треба прискорюватися і масштабувати, скажімо так, в масштабах всієї держави і підготовку, і рівень підготовки цивільного населення, і підготовки молоді, і підготовки взагалі будь-кого, хто готовий захищати державу, хто зі зброєю в руках, хто на цивільному фронті, скажімо, да, там та ж сама економіка потребує теж певних сил, зусиль для того, щоб можна було вести і військові дії.
Тому ця робота велася постійно, з кожним днем підсилюючись, скажімо так. Відповідно, коли перед подіями 24 лютого знову ми бачили, що відбувається, так само величезні сили були кинуті на те, щоб розповісти людям, що відбувається, що може бути, як людям себе поводити, незважаючи на напрямок, скажімо, цивільного захисту населення під час бойових дій, ми також паралельно запускали курси української мови, тому що вважали, що одне без іншого неможливо, воно повинно бути гармонійним. Люди повинні не тільки розуміти, що їм робити під час бойових дій, але й розуміти, любити свою мову, плекати свою націю. Тому величезний обсяг робіт проводився саме в цьому напрямку. До речі, зараз в мережі, та й ми всі знаємо, що українські солдати, воїни, вони розмовляють лише українською мовою. Тобто вони всіляко відсторонюються від всього російського, і навіть той, хто не володіє добре, все рівно переходять на українську мову. Це правда? Це правда, це можу підкреслити і навіть більше скажу. Не тільки наші бійці переходять на українську мову, а все українське суспільство нарешті, якщо відсоток до активних дій, відсоток тих людей, які якимось чином не вважав Росію злочинною державою і не вважав, що це ворог, він був десь на межі 35-40%. На сьогоднішній день ми бачимо по статистиці, що фактично рівень зменшився десь на більше 5%. Тому я вважаю, що зміни є, зміни найкраще. Єдине дуже шкода, що ці зміни даються такою дорогою ціною. Ціною життів моїх побратимів, ціною життів мирних громадян нашої держави. Ціна дуже висока. Але зрушення є, вони дуже потужні. Я впевнений, що закінчиться все обов'язково добре нашою перемогою. Пане Михайло, я знаю, що ви людина, яка дотична до створення добровольчого формування Азов Запоріжжя. Розкажіть, будь ласка, більш детальніше. З першого дня, коли ми почали, ще задовго, до 24 лютого, проводити тренінги, вишколи, до нас тягнулися люди, приходили, записувалися, були величезні черги, ми навіть не могли всіх одразу, скажімо так, записати для того, щоб вони проходили певні курси. Не вистачало, величезний поток людей був. Люди пішли, вони були зацікавлені. І коли почалися певні події, то стало питання, як нам організувати рух спротиву тут на місцях, в кожному регіоні, тому що ніхто не знав, що і яким чином буде відбуватися. По наших запорізьких умовах так вийшло, що саме формат добровольчого формування територіальної громади, він був нам ближче всього, тому що чисельний склад був не дуже великий за рахунок того, що велика кількість хлопців зразу пішли в військкомати, хтось пішов в Збройні Сили України, хтось пішов в Національну гвардію. Відповідно, хтось по своїх частинах одразу повернувся як резервісти. Але була величезна кількість людей, які, не маючи навиків, не маючи уміння володіння зі зброєю, готові були стати на захист міста. І тому з певної кількості ветеранів, як і азовців, так і ветеранів інших підрозділів, було рішення створити підрозділ. І оскільки в наших лавах перебували ветерани полку Азов, порадившись, було прийнято таке рішення, що ми можемо назвати підрозділ відповідно до, взявши таку назву. Це і зобов'язує до дуже багато, тому що в жодному разі не можна принизити горде звання полку Азов, хоча я наголошую, що це окремий підрозділ, це ми завжди, де б ми не указували, куди б ми не зверталися, ми завжди указуємо повну назву нашого підрозділу, що це є добровольче формування територіальної громади номер 4 Азов Запоріжжя. Тобто, підкреслюючи, що в наших рядах є і азовці, є і інші люди, і що це окремий підрозділ, і в жодному разі не посягаючи на
наших побратимів, які на сьогоднішній день в полку Азов виконують також бойові завдання, як на передовій. Ми всі чудово знаємо і про події в Маріуполі. Тому завжди наголошуємо на повній назві підрозділу для того, щоб не було підміні понять і в жодному разі не зазіхати на ті заслуги, які є величезні в полку Азов. Пане Михайло, я знаю, що ви ветеран полку Азов. Скажіть, от в даний момент, коли от Маріуполь полк Азов захищав, чи є там ваші побратими? Так, багато. Ви з ними спілкувалися? Спілкуватися, багато хто з них загинув, на превеликий жаль. Спілкувалися. Зараз в функції цього добровольчого формування Азов Запоріжжя що входить? Чим займаєтеся? Перш за все, підрозділ виконує ті бойові розпорядження, які він отримує від штабу оборони Запоріжжя. Згідно тих бойових розпоряджень, які отримують, ті задачі і виконує. На сьогоднішній день є певні юридичні моменти. Ми не можемо, скажімо, по своїй собственній ініціативі будь-куди виходити, робити, що нам заманеться. Тобто є чітке підпорядкування і, відповідно, ми виконуємо накази штабу. Поки що наш підрозділ на дуже гарному рахунку. Всі бойові розпорядження ми виконуємо в повному обсязі. І, відповідно, рухаємося вперед. Я знаю, що у вас такий вже досить багатий бойовий досвід, і багато ви чого бачили в своєму житті. Можливо, ви поділитесь декількома історіями з життя військового з нашими глядачами. Скажімо, згадувати старе. Зараз кожного дня ми бачимо подвиг сьогоднішніх днів. Війна дуже складна штука, можуть люди 2 місяці перебувати на позиції, а потім тиждень не виходити з дуже важких боїв. Так само люди рвуться в бій, але змушені підтримувати якесь забезпечення на другій лінії, на третій. Чесно, я ніколи не розказував і не збираюсь в подальшому цього робити. Тобто я не вважаю себе ніяким ані героєм, ані робившим щось героїчне. Я виконував ті завдання, які переді мною ставилися. Так само, як мої побратими. І щось з цього розказувати я навіть не знаю. Це звичайна військова робота, яку кожен від того, як він виконає, залежить доля всього підрозділу. Чим краще кожен виконує, тим легше підрозділу рухатися вперед. Я не готувався до історії, тому навіть не знаю, що я розказати, чесно. Добре, тоді скажіть, як ви справляєтеся із втомою, як ви справляєтеся з тим емоційним навантаженням, яке зараз лягло і на ваші плечі? От ви кажете, побратими там були в Маріуполі, деякі загинули. Як ось з цим справлятися, як залишатися людиною? Саме оце і дає змогу справлятися. Розуміння того, що хтось з побратимів загинув, що він загинув заради величезної мети, це звільнення нашої держави, за її волю, розбудову, щоб вона могла рухатися далі в майбутнє. Саме це і мотивує, і надає змогу, скажімо так, падаючи ввечері, вже пізно, але підніматися кожного ранку, тому що їхнє життя покладені на цей вівтар не даремно, і саме це найсильніша мотивація. Плюс люди, які дивляться з величезною надією на те, що наші українські міста будуть захищені, що перемога буде наша. Тому ось все це і є той мотиватор, який не дає втомі заволодіти і сказати: ой, я втомився, треба перепочити. Перепочивати будемо вже після перемоги. Так само не дають волі цій втомі, це наші хлопці, які на сьогоднішній день безпосередньо на передових позиціях.
нищать ворога, стримують, якщо він намагається пройти вперед. То чудово розуміючи, що сьогоднішні завдання, які виконує наш підрозділ, вони не стосуються безпосередньо передової лінії. Вони в будь-який момент можуть вийти на ці завдання, але на сьогоднішній день такого немає. І відповідальність перед хлопцями, які на сьогоднішній день безпосередньо на передовій захищають державу, відповідно також не дають змоги, а не дати жодного шансу ані втомі, ані розпачу, ані якомусь поганому настрою заволодіти, тому що багато кому ще важче, ніж нам. Тому рухаємося впевнено вперед, і будь-яке навантаження воно загартовує. Або людина ламається, або стає міцніше. Це як. Скажіть, ось Азов Запоріжжя, туди це формування саме з мешканців Запорізького краю, чи, можливо, це все запоріжці, так? Це запоріжці, тому що юридично воно і створено із мешканців Запоріжжя або Запорізької області саме для захисту Запоріжжя, Запорізької області. Але на сьогоднішній день ми сподіваємося, що буде підписаний закон про те, що члени добровольчого формування, щоб вони мали змогу приймати безпосередню участь у бойових діях. Не тільки в тому місці, де вони знаходяться, а в будь-якій точці нашої держави, тому що наша домівка – це вся Україна, це територія всієї України. І відповідно маємо бажання, щоб добровольчі формування, які готові, мали змогу відповідно захищати будь-який куточок своєї домівки, будь-який куточок нашої країни. Зараз цей закон на підписання лежить у президента. Чекаємо з дня на день. Так що сподіваємось, що все буде добре. І ще скажіть, будь ласка, формування вже завершилося, чи ви ще добираєте добровольців? Вибачаю, що перебиваю трошки, переймаю, що запізнююсь. Це постійний процес. Постійний процес, який триває, тобто люди приходять, вчаться, ми їх навчаємо, у нас казармене положення, певний навчальний процес для того, щоб люди могли стати до бою вже підготовленими. Тому що немає в нас можливості воювати кількістю. Нам треба воювати розумом, нам треба воювати підготовленими. Мотивації вистачає. Треба, щоб люди ще до мотивації були підготовлені. Могли вправно вправлятися зі зброєю, з тою, яка довірена, щоб вони знали, куди йти, як йти, що робити, як прикрити побратима, як пересуватися на полі бою і так далі, так далі, так далі, відповідно до всіх завдань, які стоять перед підрозділом. І тому цей весь навчальний процес, він постійний. І набір, так само, як і деякі люди уходять, так само йде на постійній основі. Тому що, підготувавшись, люди бачать себе вже в якомусь або іншому підрозділі, в наших споріднених підрозділів, яких у нас на сьогоднішній день дуже гарно себе показують. Це і наші київські побратими, це ССО Азов Київ. Так само, як показують наші побратими з Дніпра, це ТРО Дніпро Азов. Тому... До речі, нещодавно було оголошено, що Харків Азов збираються формування. Так, тому що азовці є в кожному місці, і вони одразу після початку гарячої фази, вони одразу збираються разом і починають відповідно робити кожен на своєму місці те, що вони, в кожному місці те, що можна зробити. Десь це ССО Азов, десь це ТРО Азов, десь це якийсь підрозділ. Але кожен з цих підрозділів гордо несе свою назву. І я пишаюсь тим, що я належу до цієї великої родини, і я вважаю, що кожен азовець цим пишається. Це можна спросити у будь-якого нашого побратима. Я впевнений, що він скаже те саме. Це дуже важливо, тому що фактично, як казали наші товариші, росіяни хотіли знешкодити полк Азов, а натомість отримали полк Азов в масштабах всієї держави. Я дуже радий, що на сьогоднішній день вся держава перетворюється на Азов і готова давати відсіч
захищаючи державу, і отримувати перемогу. Пане Михайло, наша зустріч добігає кінця, і зараз ви маєте таку можливість звернутися до людей, які будуть дивитись це інтерв'ю, можливо, з якимись порадами або побажаннями. Будь ласка. Та і порад і побажань, мабуть, не так багато. По-перше, це ніколи не падати духом. Тому що ми не маємо на це права. У нас, ми нащадки великих предків. Запоріжжя – це козацька колиска. В жодному разі не можна падати духом. Натомість необхідно ще й підтримувати настрій у людей, які поруч з нами. Тому що не всі можуть нормально сприймати таке психологічне навантаження, яке відбувається на сьогодні. І тому дуже хотілося, щоб ми в цей нелегкий час підтримували один одного. Щоб українці нарешті відчули, що вся держава – це одна родина. І постійно підставляли плече один одному. Тому що будь-яку важку ношу легше нести разом, аніж поодинці. І хотілося б дуже порадити припиняти якісь чвари, непорозуміння. Давайте будемо якісь особисті амбіції розглядати вже після перемоги, коли на це буде час. І коли кому це цікаво, будуть з'ясовувати, хто краще, хто гірше. А зараз треба спільними зусиллями вибороти перемогу і відновити державу і рухатися вперед. Тому всім, щоб всі були живі, здорові, з гарним настроєм, не піддавалися жодній паниці. Чим важче стає, тим спокійніше повинні бути ми, тим виваженішими повинні бути рішення. І тоді все відбувається чітко, спокійно, без якоїсь паніки, і люди починають розуміти, що не все так страшно. Тим більше, що люди мають таку властивість, що вони пристосовуються до будь-чого. Це не означає, що це гарно, але якщо на сьогоднішній день для того, щоб зберегти державу, треба пристосуватися до цих важких умов і робити незвичні для звичайного життя речі, то нам необхідно це робити, нам необхідно ставати щільними рядами і разом рухатися вперед до перемоги. Вона буде обов'язково, так що все буде добре, все буде Україна. Все буде Україна. Дякую вам велике.